Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це народний депутат від фракції «Слуга народу» Юлія Гришина. Вітаю вас. Вітаю. І от питання, яке, я думаю, турбує дуже багатьох українців, це коронавірус, пандемія і карантин, який зараз ввели і продовжують, і кожен громадянин України відчуває на собі, як конкретно ці всі заходи б'ють по кишені. І от у багатьох вже виникає питання, а чи закону, в принципі, карантин на такі дистанції по часу вводити, і чи все ж таки все зробила влада для того, щоб для економіки були не такі сильні втрати? Я вам дуже дякую за питання, що ми розпочинаємо саме з цього, тому що на сьогодні і не тільки в нашій країні, в усьому світі тема коронавірусу є в топі на першому місці. І, на жаль, протягом останніх декількох днів ми з вами спостерігаємо ситуацію, коли ми кожного дня б'ємо ставимо новий антирекорд. Тобто сьогодні ми бачимо, що нас вже більше 1300 людей, що захворіли протягом доби, і з кожним днем цей антирекорд зростає, на жаль. І я хочу сказати, що ця ситуація відбувається не тільки в Україні. Ми зараз дивимося, що, наприклад, в Польщі це ж теж ситуація достатньо складна і в інших європейських країнах. І ми говоримо про те, що, на жаль, наше сподівання про те, що прийде літо, і всім стане легше, і вірус відійде, вони не виправдовуються. Тому, звичайно, хочу сказати, що дещо було змінено регулювання підзакони, тобто з 22 липня було прийнято постанова Кабміну про те, що в нас вводиться адаптивний карантин. Це означає те, що раніше, скажімо так, ситуація контролювалася на загальнодержавному рівні. Зараз ми прийшли до того, що все-таки в нас велика країна, в нас є різні регіони, є прикордонні регіони, є центральні регіони, і рівень захворюваності в кожному регіоні свій. І навіть буває ситуація, коли в одному місці є певна величезна кількість захворювання, а місто, яке поруч, немає жодної людини, яка захворіла. Така дивна ситуація з цим вірусом. Тому було введено адаптивний карантин. В нас 22 липня було прийнято рішення розробити таку інтерактивну мапу, з якою може ознайомитися кожен громадянин України, де вся Україна була поділена, по-перше, до найменших регіонів, скажімо, до найневеличіших адміністративно-територіальних одиниць на території України, і розбита на 4 зони. Це червона, помаранчева, зелена і жовта. І в залежності від певних критеріїв захворюваності, заповнюваності лікарень і так далі. Для того, щоб кожен регіон мав можливість приймати рішення самостійно про запровадження певних карантинних заходів на території свого регіону, але враховуючи ситуацію з, скажімо, кольором, в якому перебуває дана область. Ця мапа вже стала можливою для доступу з 1 серпня, і кожен з нас може зайти і подивитися. І зараз ми живемо в тому режимі, що ми спостерігаємо, раз на 5 днів змінюється картина, не суб'єктивно змінюється колір, а, скажімо, математично, якщо там перевищує якісь показники, то змінюється колір в країні. І на сьогодні в чому особлива ситуація, яка в нас така проблема є, що в нас є декілька невеличких регіонів, міст, наприклад, Луцьк на сьогодні, що здається мені, Івано-Франківськ, це ті міста, які на сьогодні потрапили в червону зону. І мери, які відмовляються і місцева влада, допоміжні міри в особі мерів, вони відмовляються, тому що їм надано постановою таке повноваження, що не Кабінет міністрів встановлює, приймає це рішення, а місцева влада на місцях на підставі рішення регіональної цієї комісії. І зараз ми стикаємося з тим, що мери в червоній зоні відмовляються ці заходи застосовувати, і ми
принципі, це зрозуміло чому, так? Тому що червона зона передбачає достатньо жорсткі заходи повернення до карантинних от таких жорстких заходів. Звичайно, це б'є по економіці і так далі. Це в нас місцеві вибори ось наприкінці жовтня. І жоден мер не хоче робити непопулярні дії. Коронавірус, його ж не видно, розумієте? А і от, люди... Така от дивна справа, якщо от дивитися, як провідні країни вирішують проблему з карантином, з обмеженнями і стимулюють економіку свою. Наприклад, якщо от брати Сполучені Штати, вони просто друкують трильйони доларів і роздають населенню. Просто так. Роздають, тому що вони, мабуть, американці. І таким чином десь в них немає такої гострої необхідності, яким чином до своїх мерів прислухатися, і вони просто кажуть, що хлопці, ну ви ж бачите, у вас економіка нормальна, все працює, ну все, йдемо далі. Якщо ми бачимо Євросоюз, ми ж спрямуємо до Євросоюзу, там аналогічна ситуація, коли просто трильйони друкують вже євро і теж стимулюють економіку. І там розподіляють, якщо не помиляюсь, там Польща отримала більшу частину цих грошей. Я не розумію чому, але наразі нехай. А от у нас в Україні Нацбанк, чому він не друкує трильйони гривень і не роздає населенню? Пане Дмитро, ну дивіться, по-перше, ми не можемо порівнювати економіку США і економіку розвинутих європейських країн, які входять до складу Європейського Союзу. Це по-перше. І ми не можемо, скажімо, сліпо застосовувати ті засоби, які застосовують вони, тому що те, що для них буде ок, для нас буде смерть. По-друге, додатковий друк валюти, які запускаються просто в економіку, як ви кажете, в обсязі трильйонів доларів, то це ж ви розумієте, що це теж ненормальні речі. Тобто економіка може застосовувати такі заходи тільки у виключних ситуаціях. І це теж тягне за собою певні наслідки економічні не дуже добрі, такі наслідок, як інфляція і так далі. І ми зараз спостерігаємо, що в нас вже є певні економічні дані, перші, після ось цих місяців коронавірусу. І ми бачимо, що ВВП Америки на сьогодні відсоток, на який впав ВВП Америки, найбільший в світі. І Україна порівняно з Америкою в набагато кращій ситуації. Тому тут, в принципі, в нас є такий дещо позитив, да? Тут є позитив. Але що стосується додаткового друку, я думаю, що наш Нацбанк трошки теж є. Зрозуміло. А от офіційно стверджувати не можу, але думаю, що трошки є. А от якщо повернутися до проблеми коронавірусу, дуже важко для українців – це саме оця телеосвіта чи онлайн-освіта, як її називають. Дистанційне навчання, мабуть. Дистанційне навчання, але от ми всі бачили ці уроки по телевізору, і от для мене це дикість. Я не розумію, як можна дитину чомусь навчити по телевізору. Але в нас є така практика, у нас вже це було, і усі батьки спостерігають, що ж буде з 1 вересня якраз, коли вже повинні діти йти в школу. От які конкретно заходи вживаються, і чи не буде в нас повтору цієї негарної ситуації, коли діти будуть змушені сидіти біля телевізора та дивитись уроки? Так, ви знаєте, це теж найактуальніше питання сьогодні, що буде з 1 вересня з нашими дітьми на всіх рівнях освіти. Чи підуть діти в садочки, чи підуть діти в школи, чи підуть студенти в заклади вищої освіти. Це дійсно дуже актуальне питання. І я вам скажу в продовження того, що ви кажете, що ви не розумієте, як це може бути дистанційне навчання, ви правильно не розумієте, і я не розумію, і ніхто не розуміє, тому що дистанційне навчання тільки на дистанційці – реально якість навчання, воно є неможливим. Особливо, коли немає засобів
для реальної дистанційного навчання, що ми спостерігали, починаючи з 11 березня, коли в нас раптово розпочався цей карантин, і ми вимушені були перейти повністю на дистанційне навчання. Що ми побачили? Ми побачили, що наша країна до цього, звичайно, не готова, як, в принципі, і більшість країн світу, але в більш розвинених країнах вони вже більш інноваційні, і в них майже у всіх закладах освіти вже є електронні платформи, певні чати, електронний кабінет студента, школяра – це для них нормальні речі кожноденні. На жаль, в зв'язку з тим, що ми дещо відстаємо в розвитку інноваційному від інших країн, в нас були такі заклади освіти, які вже мали такі напрацювання, але їх, звичайно, було небагато. І ми спостерігали ряд достатньо таких проблем, які пов'язані із певними там інноваціями. Ми знаємо, що, наприклад, Київ Києвом, але в нас є регіони, де взагалі немає інтернету у людей вдома, у людей реально, у дітей немає гаджетів. Якщо, наприклад, в дитини, в родині 2-3 дитини, то потрібно мати 2-3 гаджети, 2-3 телевізори, щоб навіть ті уроки дивитися по телевізору. Да? Тобто ціла купа проблем. Гаджети можуть ламатися, вони можуть, звичайно, зникати. І держава, я впевнений, що не забезпечить усіх українців гаджетами. Ви розумієте, держава, скажімо так, це таке питання, чи повинна держава забезпечувати всіх гаджетами. У нас безкоштовна освіта, до речі. В освіті так, звичайно, в освіті зобов'язана забезпечувати. Що я хочу сказати, що дуже важливо, що, звичайно, всі зараз батьки дуже переживають за те, щоб діти пішли на навчання, оскільки всім нам потрібно працювати. Ми пережили дуже серйозну економічну кризу, зараз, скажімо, переживаємо, і всі відчувають себе в такій достатньо серйозній економічній небезпеці. Абсолютно кожен громадянин України. Всім потрібно працювати. Всі це влада, всі адекватні люди, всі це розуміють. І тому, звичайно, ще раз хочу сказати, щоб всі батьки мене почули, що, звичайно, всі говорять про те, що міністерство заявило про це, Кабмін заявив, головний санітарний лікар, що діти з 1 вересня йдуть на навчання. Це однозначно. І зараз за цей літній період, нас залишилося 3 тижні серпня, нам потрібно зробити все, кожному на своєму рівні, не просто зараз відпочивати і чекати, що 1 серпня щось нам влада подарує, да, що буде все організовано. Ні, тут така ситуація, що все організовано не буде. Тут кожен повинен зробити свій обсяг роботи для того, щоб діти могли піти в школу. І саме зараз всі, скажімо, керівники закладів освіти на всіх рівнях, які є адекватними, професійними і так далі, вони зараз всі працюють над тим, щоб зустріти своїх дітей, тому що діти будуть навчатися в інших умовах. В тих умовах, які вони навчалися раніше, я думаю, що найближчий рік точно вони навчатися не будуть. Єдине застереження, яке передбачено, що, звичайно, в зв'язку з поділом країни на ці 4 кольори, якщо в якомусь регіоні буде червона зона, то це той єдиний випадок, коли буде заборонено навчання у школах, і тоді всі заклади освіти, не тільки в школах, в закладах освіти, всі повинні перейти на дистанційне навчання, і воно повинно бути налагоджене. А ви ж розумієте, що таке дистанційне навчання? Це ж, по-перше, технології, а по-друге, це люди, які це навчання організовують. Це вчителі, звичайні вчителі. І ми знаємо, що в нас є величезна проблема того, що в нас вихователі в дитячих садочках і вчителя в школах, вони, на жаль, є більш такого поважного віку. Тобто молодь там працює не в великій кількості. І навчити цих людей роботі з технологіями – це достатньо великий виклик для керівників закладів освіти. Але це потрібно робити, тому що зараз починається новий час взагалі для всього світу. Ми всі розуміємо, весь світ вже визнав, що так, як раніше, ми жити не будемо. І ми очікуємо, що і всі тенденції зараз говорять про те, що з вересня, там я всі говорять про те і заявляють в Європі і в світі, що нас чекає друга хвиля коронавірусу, і наше основне заняття – бути до цього готовим. А от якщо подивитися на Сполучені Штати, в них там теж вони ж лідери у світі по захворюванню коронавірусу. Так. Я так розумію, вони роблять все для того, щоб отримати громадський імунітет від цього, щоб максимальна кількість людей перехворіла. Але це жарти. Але от ми бачимо, що там було дуже багато вуличних акцій протесту, там вони готувалися до виборів, там дуже багато спекуляцій з цього приводу, але там дуже багато людей збираються, мітинги, акції протесту.
Рідко хто з них там в масках, а якщо в масках, то щоб їх не впізнали. І чи не вважаєте ви, що якщо от в Україні буде впроваджуватися карантин в деяких областях, то там теж будуть масові акції, які просто будуть стимулювати розповсюдження коронавірусу. І просто негативний ефект від того, що діти будуть ходити до школи, він буде ще більший, якщо будуть батьки виходити на масові акції протесту, битися з поліцією, ну і як ми вміємо, валити пам'ятники, так і все інше. Ви абсолютно правильно зараз говорите. Ніхто взагалі не застрахований ні від яких мітингів. Це ж стихійні, скажімо так, речі, неконтрольовані. Вони час від часу виникають по території світу, в тому числі і в Україні. Але тут головне, що б я хотіла сказати, що тут кожен з нас повинен просто розуміти, в якій ми зараз знаходимося ситуації. Весь світ знаходиться в цій ситуації. І тут, звичайно, держава може нічого не робити. Можна запроваджувати ніякий карантин, не говорити про обмежувальні заходи. Ми ж можемо це робити, для нас це взагалі не проблема, нам тільки краще. Але ми ж говоримо про життя і здоров'я населення України. Розумієте? І ми взагалі знаходимося не в ізоляції, ми знаходимося в міжнародних відносинах. І ви ж бачите, що кожна країна контролює рівень захворюваності в іншій країні. На підставі цього нам відкривають або закривають кордони, нам до нас їдуть або не їдуть. Це ж теж потрібно враховувати. Тому кожен з нас повинен розуміти, що ця інфекція, ну, це вже багато говорить про те, що це якась міжгалактична змова, що коронавірусу немає, це все придумала Америка або ще там хтось. Насправді коронавірус є. Ну, це очевидно, і ті люди, і в мене є багато друзів, які мені про це говорять. Що в мене не хворіє жоден родич, жоден знайомий. Я взагалі не розумію, про що ви говорите, про який коронавірус. Я просто раджу таким людям просто поїхати, постояти біля лікарні нашої Олександрівської або якоїсь іншої лікарні і подивитися взагалі, що там відбувається. Там очевидно, на свої очі можна подивитися, що таке вірус, як він є і в якому стані там знаходяться люди. Тому я хочу звернутися до всіх, що люди, цей коронавірус є і ця безпека, небезпека, вона реальна. І кожен з нас, виходячи зранку з дому, одягаючи ту маску, да, миючи руки, кожен з нас робить свій внесок в ситуацію з коронавірусом в країні. І можна ходити на мітинги, можна протестувати. Я розумію людей. Да, тобто, але ви подивіться, це ж в усьому світі така ситуація. Подивіться, що було в Італії, коли там така була величезна оцей спалах. То що там робили мери міста, вони теж були величезні на початку, і були страйки, люди виходили на вулицю і так далі, але все це є в кожній країні, але ми повинні розуміти, що тут потрібно знаходити баланс між діями влади для забезпечення життя і здоров'я громадян, і між діями, тобто, щоб навіть така була все-таки золота середина, щоб люди і працювати могли, забезпечувати їм ці безпечні умови, закуповувати, розповідати, ну, скажімо так, доносити до них. От для цього ви ж бачите, вже скільки місяців кожного ранку міністр охорони здоров'я дає брифінг. Кожного ранку він розповідає, він звертається, я вже бачу його звернення, вони є більш емоційними з кожним днем до всіх громадян. Він говорить, що люди, я вас дуже прошу, будь ласка, це залежить від кожного з вас, ці маски, дезінфекції. Кожен з нас може впливати на це. Є така приказка на російській мові, що застав дурака Богу моліться, він голову розоб'є. Якщо подивитись на дії нашої виконавчої влади, ну, мені здається, що до цієї приказки дуже близько, тому що фактично нічого не роблять для того, щоб люди могли хоч якось себе забезпечити, але заборонити, обмежити, щоб всі сиділи по домах, оце роблять. З вашої точки зору, чи все ж таки правильно оцінюють ризики ті люди, хто приймає рішення? І чи є якась, може, комісія чи комітет, який просто прораховує наслідки в економіці, наслідки того, якщо люди будуть виходити на вулиці і громити все підряд, чи грабувати магазини, бо у них не буде їжі? Хто думає за це? Тому що обмежити це просто. А от що буде далі, оце дуже цікаве питання. Перше, що хочу сказати, що я от з вами тут, от тут я з вами абсолютно не згодна, що влада тільки обмежує. Ну, насправді це, звичайно, не так. За ці місяці, починаючи з березня, а мабуть вже більше до квітня, коли стало зрозуміло, що це не тиждень і не два, що це пандемія світова і так далі,
ну, влада насправді достатньо багато вчинила певних дій для додаткового соціального, економічного і інших видів захисту населення. Тобто, що можна перерахувати? По-перше, в нас ввели нові види допоміг, наприклад, допомог по безробіттю, наприклад, допомога по частковому безробіттю, яка полягає в тому, що ми ввели спрощений порядок реєстрації, якщо особа не просто, тобто раніше допомогу по безробіттю можна було отримати тільки тоді, коли ти втратив безробіття, з незалежних від себе, став безробітним, з незалежних від себе причин, ти реєструєшся в службі зайнятості, отримуєш допомогу. На сьогодні, якщо ти маєш статус частково безробітного, тобто ти втратив якусь частину роботи, це те, що відбувається з більшістю сьогодні, ти маєш в спрощеному порядку зареєструватися і отримувати допомогу від держави. Це перше. По-друге, було введено, там виплатили по 1000 гривень всім пенсіонерам з певним там віковим обмеженням. Друге, було звільнили фізичних осіб-підприємців від сплати єдиного соціального внеску. Ось знаю, що останнє, що робили, це ввели допомогу, можливість отримати допомогу дітям ФОПів на першій-другій групі, яким не виповнило 10 років, теж в спрощеній системі. Тобто, слідкуючи за тим, що робить уряд, кожного тижня приймаються якісь такі нові види допомог для підтримки різних видів населення. Звичайно, цього не вистачає, але вже ви розумієте, що, наприклад, якщо, для прикладу, щоб цифри було зрозуміло, ця остання допомога для дітей ФОПів, віком до 10 років, для того, щоб її виплатити, було виділено 1 мільярд гривень. Тобто, будь-яке рішення по підтримці якоїсь, тобто, от коли виплатили пенсіонерам по 1000 гривень, це теж мільярди, воно вираховується в мільярдах для країн, тому що в нас величезна країна. Тому я дуже от прошу всіх, скажімо так, ну не говорити про те, що влада тільки обмежує, ми насправді дуже багато робимо для того, щоб підтримувати населення України. І, на жаль, в нас не така сильна економіка, як в інших країнах, але в нас є ковід-фонд і в нас є різні види допомог, які ми запроваджуємо для допомоги населенню. Але я згодна, що, звичайно, їх ніколи не буде досить і потрібно працювати далі. Ну, а щодо все ж таки раціональності існування навіть цього фонду коронавірусу. У нас є фонд коронавірусу і левова частина грошей йде з цього фонду на дороги. У нас навіть в Києві, мені страшно просто думати навіть, що там в інших містах, Київ у нас найбагатше місто і столиця, і в нас навіть в Києві, от п'ятий місяць, люди без зарплатні навіть знаходяться. Я маю на увазі Київський центр репродуктивної та перинатальної медицини на Героїв Сталінграду 16. І п'ятий місяць немає зарплатні. П'ятий місяць вони просто не отримують зарплату. Там 10 апаратів ІВЛ. Там спеціалізований персонал під лікування коронавірусу. Але ми бачимо, що ці люди беззарплатні. Вони входили на мітинг, вони робили все для того, щоб якось вони почали отримувати гроші. Але цього просто не сталося. І от в мене тут питання, якщо от влада так реагує на конкретну ситуацію з лікарнею, яка може лікувати коронавірусних хворих, чому населення тоді повинно ставитися серйозно до цієї пандемії, коли влада сама знецінює все, що, про що говорить? Так, ну знову ж таки, пане Дмитро, мені здається, що ви дуже критичні до нашої влади, тому що я розумію про проблему, про яку ви говорите. Дійсно, коли почалася пандемія, ми одразу на рівні Верховної Ради було прийнято рішення, що лікарі, які працюють з коронавірусом, вони будуть отримувати заробітну плату в 300%. Да? І хоча б просто отримувати, просто не отримувати. Ну, дивіться, і коли було прийнято це рішення, і потім закон вступив в силу, і він повинен був виконаний, ми слідкували за цією проблемою, і дійсно було величезна кількість звернень, ми самі ситуацію аналізували, ми розуміли, що лікарі не отримують ці відсотки, не отримують іноді заробітну плату. І там, коли ми розбиралися, там ситуація була, ну, скажімо так,
наші ж є різні рівні влади, є державний бюджет, потім воно спускається на місця і так далі. І коли почали гроші спускатися на місця, а ми їх виділили і гроші направили на місця. І на місцях почали виникати звичайні організаційні проблеми. Десь проблеми були в безпосередньо лікарях, в головних лікарях, в управлінцях, які неналежним чином виконували свої обов'язки. Десь проблеми були в місцевій владі. Тобто всі ці питання ми врегульовували, і якийсь час на це пішов, декілька тижнів, але по моїй інформації на сьогодні всі ті лікарі, які працюють з коронавірусом, знову ж таки повторюю, там іноді можуть бути якісь випадки, але ці гроші дійшли до своїх адресатів. Можливо, та ситуація, про яку ви говорите, можливо, мова йде про лікарів, які не працюють з коронавірусом і які не мають право на цю доплату, тому що там не для всіх лікарів було прийнято це рішення. Розумієте? Але якщо вони взагалі не отримують заробітну плату, я у вас візьму контакт, я вам просто обіцяю, що я цю ситуацію виясню, що це за лікарі, що це за лікарня, які 5 місяців не отримують заробітну плату. Я собі не уявляю, яка ситуація може бути, але я розберуся. Ну, це, до речі, дуже добре. Я живу, до речі, на Оболоні, я дуже добре знаю цей центр, на Героїв Сталінграда. Ну, мені дивно, що таке. Я буду сподіватися, що ви щось наплутали. На жаль, ні, я усі документи з цього приводу можу вам забезпечити. Добре, я з задоволенням з ними ознайомлюся і вам доповім. Домовились. А от щодо все ж таки от освіти, я розумію, що у вас є певний опит, є певний досвід співпраці зі студентами. Я так розумію, ви в школах не викладали, а більше в університетах, інститутах. Тому от з вашої точки зору, якщо от брати саме студентів, чи доцільна онлайн-освіта? Тому що ми знаємо, що певні інститути, там, міжнародні освітні організації, вони ж переходять поступово на усілякі форми онлайн-освіти, там, тестів, таке інше. Яка зараз там ситуація? І от, з вашої точки зору, чим ефективніше онлайн-освіта і чим ефективна, наприклад, вже класична освіта, коли є педагог, є студенти і вони сидять на парах? Теж дуже гарне запитання. Я дійсно доктор юридичних наук, професор кафедри трудового права університету Шевченка Київського національного. І в мене є, звичайно, все життя працюю в сфері вищої освіти. Що хочу вам сказати з приводу дистанційної освіти? Звичайно, ситуація в дитячих садочках і в школах, вона зовсім інша, ніж в закладах вищої освіти. В закладах вищої освіти навчаються дорослі люди, які здатні себе самоорганізувати. І там запровадження дистанційних технологій є не просто, скажімо так, ну, ввели зараз карантин, тому ми вводимо вимушено дистанційні технології. Ні. Там дистанційні технології вже давним-давно, як у всьому світі, повинні стати якоюсь частиною процесу навчання. Ну, наприклад, в нас вже є поняття міжнародної співпраці. Да? Ми можемо, наприклад, запрошувати якогось професора з Гарварду, домовитися з ним, щоб він прочитав лекцію студентам в Україні. Це можна зробити тільки за допомогою засобів дистанційного зв'язку. Да? І це активно запроваджується, ми з цим працюємо і так далі. І, звичайно, в усьому світі на сьогодні розповсюджена дистанційна форма навчання. Кожен з вас, і ви, і я, можемо вступити дистанційно в Гарвард, Стенфорд, будь-який інший європейський заклад освіти, і тільки навчаючись дистанційно, отримати диплом, звичайний диплом про вищу освіту. Але це зовсім інше дистанційне навчання, ніж, звичайно, зараз у нас. Тобто це високий рівень розвитку технологій, це ви дійсно отримуєте весь учбовий матеріал, ви дійсно слухаєте лекції, працюєте на семінарах. Для того, щоб дійсно це запровадити, потрібно мати достатньо високий рівень технологічного розвитку і технологій в певному університеті, кошти і людей, які можуть працювати з цими дистанційними технологіями. Тому на сьогодні в нас, от я була, наприклад, коли заклади вищої освіти зрозуміли, що це все ж серйозно з епідемією, то, звичайно, кожен почав рятувати, ну, це, скажімо так, це вже, в нас є такий принцип на сьогодні задекларований в законодавстві про освіту, про автономію закладу. У нас на сьогодні кожен заклад освіти є автономним в прийнятті цілого ряду рішень. І випускники цього закладу, у нас же ж на сьогодні вже відмінно державні дипломи, дипломи державного зразка. І на сьогодні заклад вищої освіти, кожен видає свій диплом.
Тобто він обов'язково теж є в державній базі, звичайно, але форма диплому її визначає заклад освіти самостійно, тому що в кожного є своя репутація, свій рівень якості, місце в рейтингу і так далі. В тому числі і рівень застосування дистанційних технологій. Ось я була на, я знаю, що мій університет Шевченка, він дуже швидко зреагував на ситуацію в Україні і в світі. І вже декілька місяців тому я була на презентації електронної платформи навчання. Тобто вони вклали в це гроші, вони запросили спеціалістів, в тому числі і своїх студентів, тому що там достатня кількість у нас цілі факультети є, тобто вони використали внутрішній ресурс, посадили студентів, викладачів, спеціалістів, залучили декілька експертів і розробили свою електронну загальну університетську платформу, яка є взагалі суперовою з електронними кабінетами викладачів, студентів, електронним розкладом і можливістю вести заняття дистанційно. І зараз активно відбувається навчання викладачів, тому що, звичайно, може бути прекрасна електронна система, але якщо викладачі не зможуть з нею працювати, то грош цьому всьому ціна. Тому зараз всі навчаються, я в тому числі, хочу сказати, що це достатньо складно. Ну, в мене ще такий вік середній, такий, знаєте. А ось в нас багато є професорів, які там в поважному віці, і їм дуже складно, але в них немає іншого виходу. Є асистенти, на кожній кафедрі представлені люди, які не йдуть від тебе, поки ти не, скажімо, не будеш ознайомлений з роботою. Зрозуміло. Якщо брати от за кордоном, вони ж теж стикнулися з тією проблемою, що ним якимось чином дітей потрібно вчити дистанційно. І от я, наприклад, не розумію, як це. Це, мабуть, якась коробка, якась закриває, туди саджають дитину, закривають її, і там якийсь планшет, і там... Це ви про школу зараз, чи про заклад? Так, я зараз про школу. Тобто, яким чином дітей вчити онлайн? От я це не розумію, тому що в мене чомусь зразу якась аналогія з якоюсь коробкою на замку. Пане Дмитро, не можна дітей навчати онлайн, це зрозуміло. У нас на сьогодні просто ми говоримо всі про те, міністерство вже про це сказало, що у нас буде змішане навчання. Змішане. Тобто потрібно в кожній школі визначатися, що, наприклад, певні є такі уроки, наприклад, нам же ж потрібно буде налагоджувати по-іншому навчальний процес, тобто вже є всі рекомендації, вже є всі документи вже у всіх на руках, про те, яким чином буде організовано навчальний процес, чим він буде відрізнятися від того, що було завжди. Ми повинні уникати, основна задача – скупчення дітей. Тобто навчальний процес повинен, початок робочого дня, навчального дня, повинен бути забезпечений так, щоб, наприклад, о 8-й годині йде на навчання, заходить початкова школа, о 9-й годині – середня школа, о 10-й – старша школа. Вони повинні бути максимально відділені один від одного. Оце бродіння по школі, по різних класах, воно буде зупинено. Кожен клас буде навчатися в своєму класі, і вчителі будуть ходити в клас. Я так розумію, що перерви теж вони будуть... Так, перерви потрібно розводити в часі. Потрібно, що стосується прийому їжі. Вони не можуть вже на одній перерві там зустрічатися, тобто вони повинні бути розведені в прийомі їжі. Розумієте, скільки це потрібно підготовчих ось цих дій провести директору школи, вчителям, ось зараз за цей період, що 1 вересня це вже все було налагоджено. Я вже мовчу про те, що організувати саме 1 вересня, воно повинно бути на повітрі, тобто це кожен, як хоче креатив, то застосовує, але всі діти, звичайно, в скупченні, там стояти один з одним не можуть. Зрозуміло. А от ще таке питання, нещодавно, коли ми всі бачили, як проводиться телеосвіта, ми бачили... Всеукраїнська школа онлайн. Так, всеукраїнська школа онлайн. Ми бачили вчителів в кастрюлях, які там розказували політично вмотивовану частину нашої історії української. І ми бачимо, що все ж таки, якщо залучають якісь грантівські кошти до процесу формування нашої освітньої програми, це є дуже негативна тенденція. І ми тоді бачимо вчителів у кастрюлях. Тобто ви бачите зв'язок між грантівськими коштами і змістом того, про що говорили дітям? Звісно. Тому і в мене, і я впевнений, що в українців виникає дуже таке от серйозне питання. А чи може все ж таки відлучити грантівські кошти від нашої системи освіти, щоб ми не бачили такого зубожіння по нашим телевізорам? Теж я вам прям дякую за питання, що якщо от є така думка про грантівські кошти, які поєднані Всеукраїнською школою онлайн, ось я от дуже хочу всім пояснити, що Всеукраїнська школа онлайн –
це взагалі такий унікальний проєкт, який було запущено за 2 тижні. Тобто, коли в Офісі Президента зрозуміло стало, а ви ж розумієте, що це тільки 2 тижні розпочався, коли карантин, ніхто ж не думав взагалі про те, що це буде так довго. Але вони зрозуміли це одразу, зреагували, і вже через 2 тижні була запущена всеукраїнська школа онлайн. Коли не працювала дистанційка, коли не було нічого, і діти просто сиділи вдома без доступу до інформації, і вчителі їм тільки записували домашні завдання. Через 2 тижні діти вже отримали можливість дивитися, ну, як мені здається, сучасні, нормальні, цікаві уроки. Тепер, що стосується коштів, за які була відзнята школа онлайн. Ні про які грантівські кошти тут мова не йде. Мова йде про те, що Офіс Президента знайшов за власний, ну, скажімо так, власною ініціативою, звернувшись до... Це абсолютно, це не були ніякі гранти від певних країн, ні від Європи, ні від Америки, жодним чином. Це були кошти, які просто знайшов Офіс Президента, свої кошти, на які зняли всеукраїнську школу онлайн. Це я вам абсолютно впевнено кажу, тому що я була залучена до всеукраїнської школи онлайн, я знаю, як вона знімалася, я знаю, як це було складно. Уявіть собі, знайти вчителів, які працюють, налагоджують дистанційне навчання там в себе в школах, а тут їм потрібно було вийти без підготовки, це звичайні вчителі, стати перед камерою, зробити презентацію і провести урок. І вони готувалися, вони в день вони працювали в себе в школах, а вночі вони готували презентацію, виходили перед камерами і вели уроки. Повірте мені, це було дуже складно. Відмовлялися всі. Ми не могли знайти вчителів, це ж було безкоштовно. Їм ніхто нічого не платив. Це абсолютно безкоштовна діяльність була. Ніхто не хотів. Ми знайшли там якусь кількість вчителів, які погодилися на це. І, звичайно, були помилки. Звичайно, було те, що ми не встигали спочатку проводити редагування. Тобто, дійсно, коли записували перші уроки, вони були з помилками. Дійсно, цих ведмедів неправильно називали. І путали числа вчителі і так далі. Але ми ж всі люди з вами, правда? Ми повинні розуміти, що це не актори професійні, це звичайні вчителі. І вони стояли перед камерами, розуміли, що їх буде дивитися вся Україна. Люди нервували, люди помилялися. Іноді, дійсно, були помилки не технічні і не які пов'язані з хвилюванням, а дійсно, вони щось сказали неправильно. Так, це було. Потім ми це виправили, було редагування і так далі. Але я хочу вам сказати, що після того, як почався всеукраїнський булінг вчителів, коли в соціальних мережах почали люди писати про те, що вони називати їх такими-такими-то словами, про те, що вони там, їм потрібно, куди їм потрібно, там і що і як, ну, ми всі були шоковані, і ці вчителі, вони всі відмовилися взагалі приймати участь в зйомках. І це насправді, ну, це те, що пройшли, це достатньо, це дуже складно було, але... Ну, це досвід. Але це досвід, і ми все це пройшли, і оцей флешмоб, який був «Маю право на помилку», ви, мабуть, знаєте, да? Коли ми, депутати, виступили, хотіли підтримати наших вчителів в парламенті, ми виступили в футболках з надписом про те, що «Маю право на помилку», для того, щоб донести, звернутися до всіх громадян України і сказати їм, що ми живі люди, вчителі живі люди, будь ласка, будьте трошки добрішими, давайте підтримаємо їх, тому що, ну, вони і так великі напрузі там, і так далі. Ну, вийшло дещо там, скажімо, не так, як хотілося. Все це ми пройшли, пережили, і зараз готується продовження всеукраїнської школи онлайн, тому що ми розуміємо, що все одно в регіонах будуть проблеми з дистанційним навчанням, якщо вдруг будуть там якісь моменти, пов'язані з тим, що будуть червоні зони, діти не будуть ходити до школи, все одно уроки будуть максимально високої якості. Вже є час підготуватися, вже є час попрацювати з вчителями, вони вже спокійно готують, записують ці презентації, готуються записи. Тому зараз, звичайно, це вже буде зовсім на іншому рівні. Ну, я маю надію, що не буде у нас онлайн-освіти такої, і в нас для молодших класів, для школярів все ж таки буде нормальна освіта, яку вони будуть отримувати. А от ще до іншого питання, от обмеження зарплатні топ-чиновникам, особливо тим, які знаходяться в наглядових радах наших українських державних корпорацій. Ну, коли в країні такий занепад, така ситуація в економіці, і ми бачимо, що хтось сам собі назначає зарплатню і отримує там по 300, по 500, по мільйону гривень заробітної плати в місяць, це ненормально. І нормально було обмежити до 49 тисяч гривень ці зарплатні, але ми бачимо, що зараз йдуть різні
намагання це змінити. І навіть не тільки з України, навіть не тільки там Абрамевичус жалувався на те, що йому мало 49 тисяч гривень. Ми бачимо, що навіть із-за кордону нам кажуть, що мов, давайте ми вам кредит не дамо, якщо ви нашим, чи вони вже їхні, чи наші, то питання риторичне, але от, щоб ми підняли зарплатні своїм топ-чиновникам. Тобто нам за кордону кажуть, яку зарплатню ставити нашим чиновникам і людям, які в наглядових радах, які працюють там 3-4 дні в місяць. Ну, це дивна ситуація, і от як ви відноситеся до цієї ситуації? І чи не вважаєте ви, що от такі зарплатні – це фактично легалізація корупції? Так, ну я вважаю, що легалізація корупції. Давайте це питання, це ж дуже таке резонансне і актуальне. Я з задоволенням висловлю свою думку з цього приводу. Але я пропоную розділити його на дві частини. Перше – це наглядові ради. Наглядові ради – це така вже боль останнього часу нашої країни, я вважаю, оскільки дійсно, так, в двох словах, звідки вони взялися ті наглядові ради? В нас завжди були державні підприємства, які управлялися там, і ставила Кабмін, призначав керівника підприємства одного, і він керував там роботою цього підприємства і ніс індивідуальну відповідальність. А потім почали говорити про те, що ми повинні впроваджувати європейський досвід, повинно бути корпоративне управління, повинно бути декілька там стадій нагляду і контролю, і теж багато про це говорили. Ось було прийнято в 16-му році, здається, цей законопроект, де було передбачено, що створюється управління державним підприємством, частка більше 51%, створюється наглядова рада. І на сьогодні ми вже можемо проаналізувати ефективність цього рішення. Ми розуміємо, що залучення іноземних експертів, які не знають української мови, не знають особливостей роботи цього підприємства, не знають мету, заради якої взагалі, ну, тобто, перед ним не стоїть кількісний, якісний показник діяльності цього підприємства. І вони не мають фактично до нього ніякого відношення, то, звичайно, ми розуміємо, що ефективність роботи цих людей в наглядових радах, вона нам не зрозуміла. Ефективність їх роботи ніяк не зв'язана з фінансовими результатами роботи державного підприємства. Це ми можемо дивитися на «Укрзалізниці», по «Нафтогазу України», коли ми бачимо, що підприємство не показує прибуток, а члени наглядових рад отримують мільйони гривень заробітної плати. Це потрібно виправляти. Тобто наявність іноземних представників, які не мають жодного відношення, або навіть не є спеціалістами в цій сфері, відсутність взаємозв'язку між роботою і результатом роботи членом наглядової ради. Все це, звичайно, помилки, які на сьогодні є очевидними. Ці помилки потрібно виправляти. І ми на сьогодні вже розробляємо законопроект новий, який буде по-іншому регулювати роботу наглядових рад. Тому що наглядові ради, в них нічого поганого немає, але в нашій країні це, звичайно, таке, ну, на сьогодні вже, це, знаєте, як імена рицательна наглядова рада, це люди, це одразу якісь там, ну, і це справді проблема зовнішнього впливу, абсолютно ви правильно говорите, я з цим абсолютно погоджуюсь. А друга частина питання – це урізання заробітних плат всім нашим чиновникам, які працюють в Україні, туди входять і судді, і всі керівники держустанов, підприємств і організацій, їм всім зрізали заробітну плату до 49 тисяч. І ось тут дещо інше питання. Ми ж тут з вами розуміємо, що, в принципі, урізання законом заробітних плат, ну, це така собі історія по законності, по певним принципам, взагалі правовим. Це така собі історія. Ми не можемо, ну, уявляєте собі, що от ви, наприклад, працюєте на державному підприємстві, маєте певну заробітну плату, на яку ви йшли, у вас там є певні контракти, а вам взяли і урізали, держава урізала заробітну плату. Ну, ок, у нас зараз коронавірус, тобто це пора таких рішень, знаєте, які не завжди можуть бути передбачені законодавством. Але от сьогодні ми вже бачимо, я сьогодні читала в новинах, що сьогодні звільнився один із членів правління Приватбанку, який відповідав за IT-сектор в зв'язку з заробітною платою. Тобто йому просто запропонували заробітну плату в комерційному банку в 3 рази більше, і він просто перейшов в комерційний банк. І я просто знаю, що ця людина є однією з це наш український звичайний айтішник, який є одним із найпрофесійніших айтішників взагалі в Україні. Це він побудував цю унікальну
нормальну систему в Приватбанку. Ну, тобто це дійсно людина високого професійного рівня. От він на сьогодні пішов працювати в комерційний банк, пішов з державного, пішов працювати туди. Судді, наприклад, судді, які, ну, їм держава гарантувала певний розмір заробітної плати. На сьогодні вона зменшена до 49, їм говорили про це, що це строкове, але на сьогодні поки що, ну, ми не бачимо. Була ініціатива, а потім була відкликана президентом по поверненню заробітних плат на місця. Тому одна мова, ці мільйонні заробітні плати в наглядових радах, це взагалі потрібно припиняти, переглядати, і буде новий закон, і буде все зовсім по-іншому. Тобто це все питання вирішується якимось чином? Да, да, от ми, ну, розумієте, це питання, звичайно, взаємовідносно з Міжнародним валютним фондом. Це не таке просте питання, що ми з вами зараз поговорили, я вам сказала, що ми зробимо новий закон, і воно буде вирішено. Але ми будемо з цим працювати, ми не будемо миритися з цим, ми не будемо просто, скажімо, сліпо виконувати вказівки інших країн, тому що ми повинні дбати, перш за розуміти, по-перше, що кожна країна, ніхто не буде дбати про нас перед тим, як не подбає про себе. Кожна країна, перш за все, дбає про захист своїх інтересів. І через інші країни в тому числі. От щоб не бути маріонеткою в руках інших, нам теж потрібно займати більш незалежну позицію і відстоювати свої інтереси. Але в нас є вже більш ніж 10-річний досвід, коли брала держава кредити від МВФ, і ми настільки вже маємо величезну мільярду, сотні мільярдів зовнішнього боргу, що спочатку потрібно віддати борг, який накопичився за ці десятиліття, а потім говорити про незалежність. От над цим потрібно працювати. Дякую. Час нашої програми вичерпаний. Дякую, що ви завітали до нашого ефіру сьогодні. І я вам дякую. З нами сьогодні в програмі була Юлія Гришина, депутат Верховної Ради від партії «Слуга народу». Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!